Поставлять ничего не будем, как я сказал, вне рамок контракта. Угу. Ничего навязанного делать не будем. И нам останется только одно. Только одно. Как в известной русской сказке приговаривать: мерзни, мерзни, волчий хвост. Такої долі країнам Європи бажав російський президент восени за відмову грітися російським газом. Але вийшло усе навпаки. Мерзнуть хвости у росіян. Вот вещи у нас всегда теплые на готове ребенку, то есть брючки с начесом, потому что холодно, чтобы не замерзал ребенок. Свитер, то есть всегда дома, он всегда одевается. Такі проблеми виникають у жителів російської глибинки по всій території. Туди не падають ворожі ракети, там немає тотального блекауту, але люди все одно мерзнуть. Засмітилася бойлерна або прорвало теплотрасу, а десь господарює звичайне недбальство. Дом тріщить, жителі мерзнуть. Ще одна пермська трьохетажка терпить бедствие в Орджонікідзевському районі. У цьому будинку холод у квартири пускає тріщина в стіні, яку кілька років не можуть усунути. А в Нижньогородській області до котельні дісталася бавовна. Два п'яних кочегари підірвали теплову установку, стіну винесло, і ракети не треба. В котельній поселка Піжма Таншевського району произошел хлопок пара, в результаті чого пострадали два кочегара. Один із них доставлений в районну больницю. Установлено, що оба пострадавших знаходилися в стані алкогольного оп'яніння. Кочегари погрілися так, що без тепла залишилися майже два десятки житлових будинків та дитячий садочок. Це приблизно 1000 мешканців. Як не приїдеш, там постійно або бухіє, або... То диспетчери нам кажуть, у них щось зламалось. Що зламалось? Приїжджаєш, там обов'язково бухіє. Самі ходили спеціально. В Алтайському краї дітей відправляють на дистанційне навчання. В школі надто холодно. Лед на окнах. Температура в кабінеті 8 градусів тепла. І це з увімкненими обігрівачами. Таке покращення в сільський навчальний заклад прийшло після ремонту. Кілька років тому в котельні замінили обладнання, а в класах – батареї. Зробити отоплення, як-то, щоб тепло було, щоб діти в школу ходили. Вони не хочуть вже йти в школу, тому що дубак заходить з вулиці 30 градусів, сюди приходить плюс 5. Це не можна так. Ще один клопіт – прориви на теплотрасах. Що міцніші морози, то більше на Росії таких аварій. Днями магістральний теплопровід вийшов з ладу в місті Абакан. Третина жителів лишилися без гарячої води та опалення. Кілька діб мерзли мешканці Кіровського району Санкт-Петербурга, так само через аварійні роботи. А в місті Івановому погрітися можна було просто на вулиці. Теплотрасу прорвало на дорожнє полотно. Фонтан гарячої води бив на 15 метрів угору. Ой, це вже не перший раз. В цьому районі постійно з трубами проблема. Періодично електричество виключали і отоплення. Мені більше подобається цей район, якщо чесно. У місті Кирилі Вологодської області взагалі не можуть відремонтувати котельні. Причина – збій у постачанні обладнання. Російські труби сковує не лише мороз, а й західні санкції. Ще навесні Євросоюз ввів обмеження в енергетичній галузі. Непереливки не лише споживачам, які не можуть купити якісний німецький чи італійський газовий котел. Під питанням ремонт нових парогазових ТЕС у Росії, адже постачати для них компоненти з Європи заборонено. Щоправда, навряд чи зледеніння під даних турбує кремлівського диктатора. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».